Україна насправді бореться за весь світ і за європейські цінності. Тільки в межах лише одного мого Маріуполя взагалі людські цінності були абсолютно зґвалтовані просто. Я намагаюся зробити все для того, щоб наші курсанти були готові забезпечувати правопорядок і світ вільний від гендерних стереотипів та насильства. Але розуміння і співпраці дещо не вистачало. Я народилася в Маріуполі. Я бачила себе в секторі безпеки. Для мене було важливо відчувати власну відповідальність за створення безпеки у своїй громаді. І в 17-му році я змогла досягти того, щоб мене взяли в поліцію. Радниця з гендерних питань Донецького державного університету внутрішніх справ Ольга Светлічна. Перші часи було складно, бо я ж дуже молода. Перше, що я жінка, це одне, а я ще й молода жінка. Керівники не відносилися серйозно до того, що я кажу. Доти, поки не змінилося керівництво, прийшов новий генерал, нова команда. Вітаю вас. Присідайте, будь ласка. Тоді ми створили експертну раду інноваційних ідей, де ми писали, створювали проекти. Це був і формування гендерної культури в поліції Донеччини, великий проект «Туристична поліція». І найбільший проект наш, останній, який ми встигли зробити всі разом в Маріуполі, це був перший в Україні поліцейський хаб. Цей хаб, який коштував більше 4 мільйонів, ми його побудували. І зараз я просто не можу уявити, що все, до чого ми йшли 2 роки, над чим працювали, просто знищено. Коли почалося повномасштабне вторгнення 24 лютого, ректор всіх на ранок зібрав, був наданий наказ, що всі бажаючі, всі, хто готовий, ми вивеземо абсолютно всіх. І університет виїхав. Я, на жаль, не змогла для себе в той момент прийняти рішення, що треба їхати. Я не поїхала. Швидко почалися проблеми зі зв'язком. 2 березня в Маріуполі не було нічого. Ні світла, ні опалення. Ми збирали сніг на вулиці, намагалися, щоб він розтанув якось там в ваннах. Досить довго працював єдиний магазин, але продуктів то не було насправді. 10 березня влучили в мою квартиру. Це складно передати, напевно, що коли потрапляю до тебе, ходиш, а потім в 1 секунду все проходить, і ти навіть не можеш повірити, що хати немає. І тільки 15 березня ми змогли виїхати з Маріуполя і там за 8 годин дороги дістатися до найближчого села. Знаєте, перший етап – це ейфорія відбувається, а потім в тебе глибока депресія. Починаєш звинувачувати себе, чому ці люди на твоїх очах десятками померли, дітки, дорослі. Чому ти змогла виїхати, а вони ні. А потім потрошки шукаєш сенс. І я зрозуміла, що сьогодні, якщо ми прагнемо дійсно жити в світі без насильства, то сьогодні Україна, вона воює з одного боку на фронті воєнному, а з іншого вона має воювати на міжнародному фронті. Серед того, що ми зараз реалізовуємо, це ми заходимо в молодіжний проєкт від ЮНІСЕФ «Upshift». В нас зареєстровано на даний час в першій хвилі 3 команди від нашого університету. Ми формуємо тут, в стінах нашого університету,
нових європейських поліцейських з новими європейськими цінностями, саме тих поліцейських, які будуть працювати в новій європейській країні Україні. 2, 3. Ворог. На 3 движения. Раз, рука под себя, 2. И ставим на колени. Раз. 2. Як ми будемо працювати у подальшому? У нас всього 6 лекцій, відповідно 6 тем в рамках глобального курсу протидія та запобігання торгівлі людьми. Визначаємося з локаціями, дієві особи та бронюємо дати зйомки, коли ми щось знімаємо. Стосовно протидії гендерно зумовленого насильства. Ми цим займалися в Маріуполі, і я певна, що ми будемо продовжувати. І я якраз думаю, що після вже того, як ми переможемо все, то ми взагалі забудемо, що таке гендерні стереотипи в секторі безпеки. Бо я думаю, що кожен і кожна з нас сьогодні може наглядати за неймовірними героїчними вчинками як чоловіків, так і жінок.